На порозі новий 2023 рік. Зазвичай у цей час чернівці поринають у святкову атмосферу. З'являється ілюмінація, встановлюють новорічні та різдвяні локації, відкривають ялинку. Проте в Україні вже 10-й місяць триває повномасштабна війна. І цьогоріч все зовсім по-іншому. Цього року чернівчани та гості міста не побачать головну красуню. 20-метрове штучне дерево із 3D-анімацією чекатиме кращих часів. Традиційно біля головної ялинки у Чернівцях облаштовували різдвяне містечко, де люди могли скуштувати святкові смаколики, випити келих гарячого глінтвейну та придбати різноманітні сувеніри. Проте цьогоріч встановлення новорічної ярмарки також скасували. Натомість до різдвяних свят у місті облаштували декілька святкових локацій. На площі Реальні встановили українську різдвяну прикрасу – солом'яного дідуха. На площі філармонії накрили центральний фонтан та облаштували там новорічну фотозону. На центральній площі вже традиційно встановили різдвяну шопку. Та найбільш святковою стала пішохідна вулиця Ольги Кобилянської. Тут ресторатори зголосилися облаштувати фотозони та використали яскравий сучасний новорічний декор. Більшість чернівчан планують відзначити Новий рік у сімейному колі. Люди зауважують, у такий складний для всіх час потрібно цінувати кожну мить. Однак робити усе потрібно із повагою до інших. Плануємо не святкувати, напевно, відзначити Новий рік, тому що, не дивлячись на те, що твориться в країні, мені здається, що варто відзначити не на зло, а варто відзначити тільки тому, що, щоб залишити це якесь диво і віру в собі. Тому що, як казали, нас можуть забрати світло, можуть забрати тепло, але головне, щоб не забрали то світло, яке в собі, і щоб не забрали саме людяність, ту, яка буде світити. Тому мені здається, що ніяких широких розмахів ми не плануємо зробити, але віночок у нас стоїть, традиційно мандаринами в нас пахне, і я думаю, що ми просто подякуємо армії, нашим захисникам, що ми, в принципі, можемо зустріти цей Новий рік і віримо, що наступний буде переможний. Плануємо. Звичайно. Незважаючи ні на що, в сім'ї, в колі сім'ї позитивні емоції завжди потрібні. Так? Якщо ми впадемо духом, то, мабуть, це те, чого вороги добиваються, в принципі. Купили ёлочку, купимо подарок тільки дитинку і все. Це для дитинка праздник, в першу чергу. А чому від нього відмовитися? Розумієш, що така ситуація в країні, але для дитинка має бути праздник в будь-якому випадку. Планую вдома, в сімейному колі. То як такого свята не буде, не до святкування. Чесно, ми навіть ялинку не ставили цього року. Таке святкування. Можливо, знаєте, саме святкування Нового року має місце. Але просто це не має бути веселощі. Не можуть з одної сторони там, знаєте, пів країни плаче, пів країни скаче. Не може такого бути. Ви знаєте, переоцінка цінностей відбулася таким чином, що, напевно, треба тішитись кожному моменту, але розумно. З повагою і розумінням того, що відбувається в нашій державі. Попри всі труднощі, люди не перестають вірити у новорічне диво, а тому загадуватимуть одне єдине бажання. Мабуть, таке, яке спільне для всіх українців. Так. Скоріше перемога. Дякую. І мир. Крім того, що на всіх одне бажання, щоб прийшов мир в країну, я, напевно, побажаю, щоб всі мої рідні були здорові, щоб я могла зустріти через наступний рік і ще не один з рідними. І щоб ми могли всі розвиватися і не боятися, щоб у нас всіх були мрії. Це важливо. Дійсно, побажаю здоров'я, побажаю віри в себе і не здаватися, і залишатися людяними, і не мінятися, як ті флюгеля, а залишатися дійсно тою нацією, тими українцями, якими ми є. Щоб закінчилася війна нарешті. Щоб скоріше наступила перемога. И чтобы все хлопцы наши повернулись домой. Мы хотим мирного неба над головой в первую очередь. И чтобы ребенок был счастлив, и все было хорошо. Я думаю, у нас всех одно желание этого года. Перемога, как яке, пошвидше, принаймні. Для всех одно – миру и перемоги. Здоровья, счастья, само собой. Та, звичайно ж, яке може бути бажання? Бажання, мрія всіх людей, які зараз проживають на території України за її межами. Миру, тільки миру нам всім. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.